був одним з найактивніших членів нашого братства. Це було ще в останні роки Совєтського Союзу, і для молодого викладача університету не дуже безпечно було йти на богослужіння, брати участь в організації братства, першої громади Української автокефальної православної церкви. Він це робив з величезним ентузіазмом, оскільки ще був людиною схильною до мантри і надзвичайно любив розповідати про свій мантри. Не було такого, щоб ми проїхали повз Чутове, і він не згадав, як там слона топили колись церкачі. Отже, він і відігравав роль такого човника, який їздив поміж Харковом, Києвом, Львовом. На першому соборі ОАПЦ Харків був представлений, власне, єдиною людиною Владиславом. Він зумів пробратися туди на собор, зумів привезти нам Біблію звідти, які тоді були ще величезні дефіциті. Їздив до Львова, відвозив нашу заяву про після створення першої громади. Власне, те, що відбувалося пізніше, тоді ж він входить у журналістику як редактор Радіо Свобода, контактує із Радіо Воскресіння. Якраз він мене, Владислав, знайомий з оцим Михайлом Дивином, який тоді був першим директором Радіо Воскресіння, який свозив по Львову машини. Радіо Ватикан теж він співпрацював тоді. Але тут я хотів би, оскільки це вже не заупокійне богослужіння, і можна згадувати не тільки добре і добрих людей, які оточували, згадати одне прізвище, яке тут стало дуже фатальним у житті Владислава. Це Олександр Дмитрович Михельов, який був його завідувачем кафедрою і який, по суті, вигнав Владислава з університету. Він, закінчивши університет, став спочатку лаборантом, потім викладачем. Знаєте, студенти, яких я знаю, вже коли погростали, згадували про Владислава, були захоплені діалекцією. Він викладав зарубіжну літературу, знав її досконало, захоплювався нею, який був оповідач, то більшість присутніх знають. А Олександр Дмитрович був у нас передостаннім секретарем парткому факультету, ну а частина присутніх його пригадує і як голову Руського блоку в Харкові на цих останніх. І він в старі часи ще за комуни він їздив у Францію викладати російську літературу, думаю, що старшому поколінню не варто коментувати, хто люди в ті часи як їздили. Отже, він і зробив все для того, щоб Славіка вижити з університету. І це був, як мені здається, перший такий дуже серйозний удар, який не збив його з ніг, але дуже пошкодив його. А потім таких ударів було багато. Я не стримався навіть на кладовище і згадав про те, що коли ми говоримо про те, що так Роман дуже делікатно згадав про різні проблеми в житті Владислава, це не саме про ті розчарування, які приходили. Покійний вже Анатолій Стародубчий сказав дуже гарну фразу, яку я часто пригадую. Я не хочу, щоб мене вчили любити Україну ті, хто мене раніше за це саджав. Власне, коли почалися ці часи, коли з демагогічними закликами про любов до України почали виступати ті, хто знаходився по іншій бік барикад на зламі 80-90-х років, це було для Владислава одним із найбільших розчарувань. А таких розчарувань у житті було дуже багато. І ті зморшки, які ми бачимо зараз на його обличчі, кожна з них позначена одним із тих розчарувань, які він переживав. Людина не сама по собі приходить до депресії, до хвороб. В цьому є провина багатьох із її оточення. Ми не будемо їх сьогодні всі згадувати і не варті вони цього. Але те, що Слава зумів витримати багато чого, зумів іти по такій хисткій кладості через ціле життя, падати, підводитися, це дуже знаменно. Я дуже вдячний Романові і Костик за те, що вони були біля нього в останній миті життя, за те, що взяли турботу про його поховання. Зараз ми, думаю, що ще згадаємо наприкінці, домовилися із хлопцями, із спілкою журналістів про те, що відкриємо при єпархії рахунок, на який зберемо гроші. Думаю, що для нас усіх справа сумління – це поставити йому скромний, але такий пам'ятник, який відповідав його життєвому кредо, нашому баченню Владислава. Це будемо займатися, час ще є, але не так багато, бо до вересня вже треба це зробити. Дякую.
нормально так, да? Каже. Я теж слово добре знав, але вперше так відчули ми всі, що це справжній журналіст після публікації «Вечірнього Харкові» «Розвагна кістка». Була така стаття на всю шпальту. От я пригадую, після неї от він став знаменитим. Хто такий Каменко, де він, що він, всі ми знали. От я колись ще дружина його працювала у нас в газеті «Крепера», ну, коли були складні стосунки, в них не склалися, на жаль, вони розсуділися, і от він, якщо хто знає, от з мамою жив, мама його підтримувала весь час. От, і він якось усім ділився з мамою, пригадую, коли ми зустрілися на ринку, на Благовіченському, йдемо, там щось треба було. Він: о, мама, а це Слава Романовський, давай. І стали говорити, він став розповідати, говорити. Він стільки, він от людина, яка любила людей, яка от приязно ставилася до людей, до всіх, хто. Він взагалі-то, як, я не знаю, журналістика, вона в нього була крові. От хоч він і викладачем був чудовим, справді це так було. Але от і журналістика, от те, чим він жив, він цим жив, і та газета, от «Український простір», про яку Роман згадував, от і потім її ще й почурював теж Тараненко, коли його теж вже немає, трошки хоч після нього. Якось, от, ну, Тараненко був Тараненко, що там говорити, він все це тримав. Якось приходив, ідей у нього було маса, це точно. Точно, до кожного підходив, щось підбурив, ну давай ти про це розкажеш, давай про це. От, він міг завести будь-кого. І тому ми серед зими, я пригадую, поїхали Івана Мироненка, там знайдемо могилу, і от про... ти повинен сказати, ми з нашим головою спілки для нашої тематорії. Взяли машину, поїхали туди. Роман там був тут. Знайшли на цьому кладовищі там, біля німецького. Як 17-му кладовищі. Знайшли там. Знайшли цю могилу, поговорили. Все. І от в нього, от так треба, так. От в нього ці ідеї були безкінечні. Безкінечні. І ще от ми створили журнал «Харків». І знов-таки, Слава і там став брати активну участь. І там, ви якщо подивитесь, побачите серед тих, хто працював над журналом, там є його ім'я, його прізвище. От бачите, тобто людина, яка прагнула залишити добрий світ на землі. І він залишив. Він цей світ залишив. Розумієте, оце, мені здається, найголовніше для людини, найголовніше призначення людини – залишити добрий світ на землі. От Слава це зробив. Славка, можна так казати, як про людей, яких за життя не розумієш, не оцінюєш належним чином, і тільки тоді починаєш розуміти, коли його вже немає з нами. Коли створювався Фонд культури в 87-му році, першими, хто до мене прийшли, був Володя Пасічник і Слава Проненко. Я сидів, писав звіт Борису Іллічу, це був кінець 87-го року, прийшов Володя і каже: пане, що то ви робите? Кажу, пишу Борису Іллічу звіт, киньте ту дурниці, давайте займатися справою. І ми створювали тоді рух. Через місяців 2-3 прийшов Слава. Прийшов, обдивився всю хату, а в мене висів портрет Шевченка. Він каже: оце я вперше заходжу в установу, ну яка не державна, але така, в якій висить портрет Шевченка. Сів, мовчки посидів, кажу, що будемо робити. Я його бачив вперше, але я зрозумів, що це свій чоловік. Кажу, будемо сковородою займатися, да? Да.
дістає із торби рукопис Анастасії Ніжениць про сковороду. А там фото, видно, смірною зроблене. Хатка. Я кажу, а де ця хатка? Поїхали. Ми поїхали в той же день на Холодну Гору. Там хатки вже не було, а був колодязь. І колодязь до цього часу, але з нього воду не беруть, бо він Беруть, там ми знімали. Да, є там через насос. Через декілька місяців Слава мені приніс вікно з хатки, яка була, але яку зеки зруйнували в 1972 році, бо мав бути ювілей, туристи приїдуть, а як же показувати хатку, яка вже в землю вросла, тільки віконце стирчить над хаткою. Ту хатку, ту віконце ми передали в музей, але я не знаю, чи воно там живе, чи не живе. Звичайно, воно не з тих часів, що скорити, а вже коли пізніше встане. Видно, хотіли, збирали до 72 року, підновити трошки, але подумала, що нераціонально, краще зеки збудували. Словом, отакі справи. Потім каже, а ви знаєте, у мене гарний товариш є у Києві. Хто? Ростислав Сенько. А хто такий Ростислав Сенько? Ну, я ж людина така була цікава. Каже, це доцент Академії мистецтв, факультету скульптури. У нього є проєкт роботи Івана Кавалерідзе. Давайте поставимо. Сказати у 1987 році, давайте поставимо, це те саме, що давайте зробимо велику жовтневу революцію ще раз. Одним словом, поїхав він до Сенька. Сенько каже, що для Харкова ми зробимо скульптуру безплатно. Це ж для Харкова. Але треба гроші на бронзу. Ми почали, ми відкрили рахунок. Тому гривня, тому двічі, там які були, назбирали. Пішов я до Пилипчука, кажу, ну, не ж не потягнемо собі сковорода більше, чим значно, ніж ми. Половину дали ми і дали вони. Потім дзвонить Сенько, це була зима, чи січень, чи лютий, я не пам'ятаю, мороз був під 30 градусів. Дзвонять і кажуть, що ну от приїхав, хай Славко приїжджає, забирає, ми вже зробили фігуру. Бронзова фігура, ну вона стоїть там на біля колишнього історичного музею. Історія. Треба ж вести чимось. А в Славка ж завжди грошей було не так багато, щоб вести з Києва бронзову фігуру. Знайшов він десь самоскид. Там їхав у Харків, ну випадково його знайшов. Але в кабіні у водія хтось сидить, тобто сидіти ще одному ні. Значить, треба лежати, де? В кузові, з ким? З сковородою рядом. І Славко з Києва до Харкова лежав з сковородою рядом у самоскиді. Зайшов у фонд культури, отак у нього руки стоять і ноги, він отак якось рухав. У мене була, вибачте, пляшка горілки і алюмінієвий кварта, я вилив ту пляшку. І сам, ну, вибачте, отак пропагував вживання алкоголю квартою йому. Він трошки оклигав, щоки почервоніли, я зрозумів. Але сковорода лежав у музеї років півтора. Шевдець Кость був начальником управління культури. І там кіт поселився, коту сподобався сковорода. Бо там він жив собі спокійно, а я нацькував Льоню Логвиненка, ну ви знаєте, журналістка. Кажу, Льоня, піди сфотографуй кота з сковородою і давай вмістимо в газету. Пішов Льоня, сфотографував, що з Харківщини вийшло фото. Дзвонить мені Шернець на другий день, матюкає мене, ну я не буду цитувати, що ж ти мене підставив. Кажу, це не я вас підставив, а кім підставив? А я вас не підставив. Словом, десь 1992 рік, по-моєму, 3 вересня, Масельський прийшов, владико був, я радий був, але був і не кодив. А Масельський мене штовхав і каже, що робити? Кажу, Олександр Степанович, ну ми шануємо і своїх, і отих. Значить, треба, як Ленін сказав, ділитися, значить, поділили. Владико виступив, спасибі. Ну і Никодим Дедіниш теж чоловік розумний, хитрий, своєрідний, царство на нас. Але Славко не виступав.
І я думаю, коли стоїть пам'ятник отам з Сковороді, там десь ззаду маленькими літерами написано пам'ятник створений за співучасті і сприяння Владислава, Ярослава, Мирослава Проненка. Мені здається, це було б законно. Ну, я чомусь вирішив написати вірш, може він якоюсь мірою і до Славка стосується, а може просто до нашого покоління. Я прочитаю з вашого дозволу. Гаразд собі казали ми, оскільки так і думали, в колисані вокзалами, у електричках гумових, вже на ногах із ранями, а де тільки ходили ми, в гуртожитках з гіранями, в готелях з крокодилами, лиш примоститись ніде нам, ні з пляшкою, ні з мискою, ні разу не посніданим, та ще й не зовсім виспаним, посіяне не скошено, а скошене не змелено, шляхи проходять в кожного бруківками, тунелями. Спішити, не спізнитися, устигнути, як малося, ми всі незнаменитості, кухарче, ніж бо з маличку нас час з учора витиснув, і завтра жде не з квітами, об брук би не розбитися, в кінці тунелю ж світиться. Дякую. Славика Пронянка, вот пришли с еще одним одноклассником, другом Славика, Юрой Мироновым. Вот мы его знали с 1968 года и до 1977, до выпуска. Учились в 18-й школе имени Франкова. Я хочу передать альбом, может вам будет цікаво подивитися, как выглядал Славко, оце історик, который его... Потім вже зустрічалася, я вже 13 років працюю у музеї Дахунки Яковлі Шенкенко, директором. Він дуже часто до мене приходив з ідеями. Ну, я хочу розказати про той період, коли ми були ще школьниками. Славик був неудобним учеником. Він не любив математику, він дуже любив літературу, багато читав. Прекрасним розказчиком був. Вот любил литературу и английский язык, и в этом просто успехи у него были прекрасным рассказчиком. Почему неудобно? Как раньше преподавали, да? Все, были образы разобраны, характеристики даны, надо было просто повторять. А он никогда этого не хотел делать. У него тогда уже был свой собственный взгляд на все, что он прочитал. Конечно, это учителям не нравилось. И еще такой парадокс, вы знаете, тогда освобождали от... вчення української мови за станом здоров'я. Це такий був період. І у нас половина класу не вивчає українську, в тому числі і славі. І потім, от як він полюбив українську мову, як він чудово її володів. Навіть от у нього внешній вид був не такий, як тоді було прийнято. Ну, форма, да, девочки в коричневых формах, мальчики в тоже в каких-то костюмах. У него было доброе волосся, какая-то стрижечка на ухайке, водолазка, якийсь пиджак. Он тогда уже был европейцем. Ну и хочу, конечно, что еще помнить. Он тогда не был бедным, потому что это ему просто было не нужно. Если бы захотел, я уверена, чтобы все было так, как он хотел. Ну вот это трепетное отношение к маме тогда, мы все это помним. Для него мама это был настоящий друг. Вот с тех лет и до последних дней мамы. Он ее, я знаю, досматривал. И тяжело ему было очень, приходил, об этом говорил. Было много планов после того, как мама не стала. В общем, светлая ему память. Я хочу сказать, что он был прекрасным человеком. Поэтому он останется в наших сердцах, в нашей памяти. Спасибо.
представитель волонтерского движения. Хотел бы о Владе, хотя он не любил, чтобы его Владом называли, он все время меня поправлял, и он не Влад, я Прохор. Все время мы едем на войну, почему-то так, он возраста примерно одинаковый, так я чуть-чуть старше его. Он всегда по имени-отчеству ко мне обращался. Кирилл Дмитриевич, не Влад, я Прохор. Каждый раз он мне дергал, это все. Ну, я как бы хочу сначала, Раша, у нас знакомство с ним, можно сказать, короткое, военное знакомство. Когда мы познакомились с ним, все, познакомились, когда крестовую дорогу ставили, я уже говорил об этом. И мы проездили с ним вот там, где мы с ним встречались, это от станицы Луганской и до Маринки, до Донова Михайловки, там, это дальше от Маринки к Волновой. Вот этот весь путь фронтовой, вот этот мы с ним вместе прошли, как бы, ну, проехали, прошли. Были в таких местах, где, ну, просто опасность была буквально у нас за спиной. И стреляли, и бахали, и взрывалось за нами, и даже ехали в места, где приходилось и бронежилет, там просто машины закрывали, и все. Но хочу сказать, что Влад Прохор, вот никогда, вот, ну, мужественный, именно сказать о том, что он мужественный человек. Он никогда, я не видел на него, я просто вот смотрю на него, я никогда ни тени страха у него не видел, ни тени сомнения. Правильно мы едем, туда мы едем, и все. Он спокойно это все переносил, спокойно к этому относился. И вот я даже знаю его планы. Планов у него, кстати, очень много было, то, что он хотел стать военным журналистом, если вот, может быть, не многие знают, кто-то знает об этом. Но я знаю, что у него в планах было. Он очень хотел остаться в армии и как бы вот это все это освещать, все эти события, которые там происходят, честно скажу, на него это повлияло очень. И Маринка, и Красный Город, как мы были. Мы были даже в местах, мы уехали, вот ребята погибли. Мы звоним буквально на другой день, там погибли ребята в этих местах. Все, конечно, это его все как бы тоже трогало. Все, мы очень часто с ним созванивались. Все, я знаю, что у него в планах было, но то, что касается волонтера, он должен был написать книгу о волонтерах Харькова. Он снимал фильм о волонтерах. Я знаю, у него же есть цикл фильмов этих, вот мы с Ромой вместе были, тогда все. Да, материал он снимал, но просто что все не заработал. Кучу он эту собрал, это там, наверное, еще на одну жизнь, на его вот этого материала он собирал, собирал вот это все, вот, и он собирался это, конечно, все отдать людям. Ну, что еще сказать, вот, как человек тоже, ему, если что-то обращался, Влад там что-то, это где-то, максимально мог помочь, то, что, чем он мог помочь, там где-то что-то куда-то там попасть или что-то, он всегда откликался. Даже вот, ну, последнее, что вот, буквально перед смертью своей он звонил мне еще, говорит, Вато, собирайтесь, я говорю, да, конечно, собираемся, все, можно я поеду? Ну, конечно, поедем, я буду ехать, и все. Как бы это последняя поездка у нас осталась с ним. Ну, а так вот, я как человек, наверное, тот, кто знает его дольше, тот знает больше. Но я за короткое время могу сказать, что, конечно, это был настоящий человек. Буквально, наверное, в полном понимании этого слова, что это человек настоящий, настоящий патриот. Патриот своей работы, патриот страны. Он очень любил, я знаю, Украину, это для него было все. Планы были, да, еще он мне говорил, что закончится война, или может быть раньше. Мы поедем в Прибалтику, мы поедем в Карпаты, съездим, и все, и отдохнуть, и посмотреть, там, и все вместе побыть. Ну, очень жаль, конечно, что это все оборвалось вот так вот неожиданно. Уход, конечно, его, ну, я, например, никогда не думал, даже для него. Я скажу так, что вот за это время, вот, когда его нет, я, наверное, чаще его вспоминаю, чем было даже это раньше. Ну, раньше как дольше. Ну, есть и есть, ну, все. А сейчас как-то он постоянно приходит в память, постоянно думаю, наверное, так даже мысли такие, думаю, может быть, что-то вот еще я мог сделать, а не сделал, может быть, для него как бы, ну, к
сожалению, уже не вернусь. Отримав в руках серый помощник, де 1977 випуск. Ну а одразу після школи Слава прийшов до університету разом з ним. Я за рік до того повернувся з праці, де два навчальних роки працював, трохи так європейського духу було в мені. Навіть зовнішність так підкреслювали студенти. І на цьому відділенні російська мова як іноземна, куди, до речі, потрібні були рекомендації партійних органів студентів, абітурієнтів. Я теж їздив в Кривий Ріг, набирав там, агітував студентів і брали тільки з тих міст, де є іноземці, де могли навчатися на землі. От Слава був серед цих студентів, ну, досить таким живим, цікавим, безпроблемним певний період, але тут сказали, що він не любив математики, а література, все, де йшла література, а мовознавство, мова особливо, є така дисципліна, як історична граматика, то вона так зрівнюється з математичними дисциплінами, і була доброї пам'яті досить вимоглива Вікторія Андріївна, царство небесне, і вона досить вимоглива ставилась до свої слова. І один, і два, і три, і п'ять, і 10 разів складає, і ніяк не пройде цього рубежа. Багато вже з'явилося тих співчуваючих, зокрема Наталя Дмитрівна, секретар, вона симпатизувала Славі. Слава, ну коли ж уже так Вікторія Андріївна там з тобою? І от я як заступник декана стою, був теж на роботі в одну з субот, і почали вони працювати там. Немає один, немає дві, немає три Слави, Наталя Дмитрівна каже, ідіть, подивіться, що там, вони хоч живі. Я піднімаюсь, скільки ж можна, мовляв, мучити, сказала Наташа. А я візьму і зайшовся в слово, кажу, тільки ви тут будете мучитись. Вікторія Андріївна зі мною не говорила, потім, мабуть, місяць. Так я вчителька. Я кажу, ні, Вікторія Андріївна, для мене це мука, отак. Сидіти студентом, який десь там не знає, і для нього, і для вас. Ну, коротше, це все пройшло, складено врешті-решт. І я думаю, що в нього було, ну, не всі дисципліни, як кажуть, була влучна, але проблем, крім історичної граматики, не було. Всі інші дисципліни він складав і пройшов благополучно завершити. Мені прикро. Я, очевидно, вже тоді не був в деканаті, відійшов там з проблемами своїми, я намагався тож 3 роки побув, 2,5 роки пішов займатися докторською дисертацією. І прикро, що я якось проблемою не був причетний до того, коли Славу на 0,25 перевели безпідставно. Я б не проминув. Я запитав, зачитав, і я думаю, що справді Міхайлов з його, так думати, проросійською, мабуть, такою антиукраїнською, скажу, позицією, він справді сів у нього і поступово витісняв його. А він був, я пам'ятаю, там відгуки справді з одним колег, що він був перспективним викладачем, бо він дуже любив літературу. Цікавився і цікаво, як молода людина, яка вміла і подати цей матеріал, вміла бути дуже хорошим викладачем. Але бачите, одних втримував, інших виганяв. Значить, Олександр Дмитрович це справді зла роль у його долі Слава. Ну, в мене таке склалось враження, що Слава
не повністю реалізувався. І через це, і інші причини, і, можливо, там і сімейних, що передувало, що не передувало. Але він людина ще був і така ранима, принципова і україноцентрична, і все, але, мабуть, воно безслідно нікого не проходить оці життєві несправедливості і на роботі, і в побуті, і в суспільстві. От, і він на все це реагував боляче, Ну, прикро, що оці, так мовити, ще якісь супровідні моменти, які руйнували здоров'я і силу волі, і все. Все це разом взяти, от, завершилося таким печальним моментом. Але я не знаю, там щось, можливо, розписався, там, де то писали, то я записав, там вам цілий абзац, там галеричку, що в моїй пам'яті він залишиться і допитливим студентам, і цікавою людиною, і громадськи активним, можу додали такі цікаві епізоди, розказав Віктор Степанович. Він справді був небайдужим. Я не можу пригадати, який то, до якої події тут ми фільм знімали. Коли, що казав він, що ми ходили по зв'язку, не про Ганчара? Про Олесь, про Ганчара. Про Ганчара, мабуть, до якоїсь річниці Ганчара. Я то щось знімали, мабуть, все-таки походили люди. І дуже цікаво. До Ганчара на Толкачівку. На Толкачівку до Ганчара. А, ну Толкачівку, так, так. А то я ж потім, так. Я ж на Толкачівці прожив з другого курсу. На першому курсі не давали гуртожитку, що що батько в мене був. Мати загинула, а батько живий. Ну, раз є батько, значить, де мало пожитка. А через рік я якийсь активність проявив, там десь був протиручив, десь, і дали мені гуртожиток. Значить, 4 роки прожив на Толкачівці. Да, згадав, що це про Толкачівку. Бо то слава тоді, ну, він так. Не був таким екстремально, що Гончар це бачите, там тільки партійні все, але він якось Гончареві де гуманістичний талант Гончара він визнавав, він не визнавати цього року будемо, чи наступного 18-го буде сторіччя Олеся Гончара і в університеті ми будемо відзначати досить так добре, хоч він і наш, випускник, але якось третього курсу пішов на фронт від нас, от, то я побачив тоді славу з його, так би мовити, критичним ставленням до цієї літери Л і так, партійних ідеологічних моментів у Прогоромосі, але слава віддавав належне, і я думаю, що так і повинно бути, тому що Гончар це писав не задля партійних гасел, він писав про тих людей, які поряд з ним воювали, він як фронтових писав про них, як про живих людей, як патріотів не за статутом партійним, а патріотів за своїм політиком. Той самий Каєвський і всі герої. Ну то інша тема, але слава справді залишив по собі добрий слід. І в моїй пам'яті він і студентських років, і пізніше, коли я його знав. І знаю, коли він в журналістику війшов і теж сказав своє слово, вічна пам'ять йому. Пан Микола Калита. Микола Калита, ми з ним знімали із паном Владиславом фільми, і пан Микола багато робить світлини, зокрема тут, що ви бачите світлини, це все за авторством пана Миколи в Фейсбуці. Ви, напевне, бачите багато українських подій в Харкові, не тільки висвітлює пан Микола, як волонтер. Пам'ятався мені як для нас особистістю.
невтомна його пошукова робота, джерело інтелектуальних ідей. Я з ним їздив немало останній час. Його скрізь були знайомі на Західній Україні, на Полтавщині, де був, його скрізь поважали. Він зміг знайти, мені запам'яталось по безвиках, Тетеряківщина. Ніхто не знав, зайшли всі в раду, а він спрашує голову Сибіради. А ви знаєте, що тут жив Сковорода у вас? Там до секретаря ніхто не знав нічого. Я кажу, ну, будь ласка, тут прожив, написав. Книгу тут. У нього була куча ідей, які ми всі здійснилися. Царство Небесне, в моїй пам'яті залишився я. Я не знаю, як приготовлено. Дуже-дуже шкода, що так раптово, передчасно Владислав пішов в життя, але життя його варте того, щоб про нього згадувати, його оцінювати і пам'ятати і самого Владислава, і його справи. Досить багато я з ним спілкувався практично майже тут, у цих стінах, бо я заходжу часто до спілки, живучи на цій самій вулиці, що спілка існує. І останні 5-7 років Владислав теж якось частенько заходив до нашого пана Стажука. І ми з ним майже кожного тижня зустрічалися, завжди якісь короткі обговорення були, бо мені було цікаво до цієї людини звертатися і чути його зворотнє слово. Були в нього і досить такі обширні і цікаві плани про совмісну спільну нашу роботу. І, власне кажучи, це був проєкт про те, щоб зняти фільм, відеофільм про Буніна, бо Івана Олексійовича Буніна в Харкові, який мешкав тут у нас на вулиці Воробйова, як відомо. На самому початку 20-го сторіччя він приїхав до свого старшого брата Юлія, який вже деякий час працював в газетах харківських. І, власне, тут майбутній Нобелівський лауреат, чудовий поет, прозаїк Іван Бунін починав в значній мірі свою літературну працю, своє входження до літератури, до друку. Ось там у якогось ремісника на самому низі цієї вулиці Воробйова. Він знімав на другому поверсі мешкання собі. Будівля ця збереглася досі. І навіть колись у місцевій раді, коли письменникам Шумілкін вручав якісь видання, я вже не пам'ятаю, чи ювілейні, чи ні, я з цією пропозицією до нього звернувся, аби дошка Буніну була встановлена на цьому домі, на цій будівлі, яка збереглася більше 100 років, і Шумілкін дав вказівку, рішення було прийняте про встановку цієї дошки. Одного разу дзвонить мені додому Костя Шердіс і каже, та ні, там такий страшний двір, як ми зможемо запросити людей на відкриття цієї дошки? І ще якісь там доводи. Тобто все діло було затерте. Але ось я розповів про це Прохору, і про те, що такий дом існує, про те, що Бунін – це людина, яка усією душею любила Україну, щиро її любила, багато писала про неї, робила мандри всім Дніпром. І навіть, мені здається, я прочитав йому цей вірш «Мушкет» бунінський, який я дуже полюбляю. І ось розмови йшли 2-3 роки з Прохором про цей відеофільм майбутній, але в нього то не було грошей, щоб купувати там якісь носій пам'яті, то ще якась апаратура ламалася.
потім, може, настали часи такі, що не дуже до російського письменника Буніна, хоча він ніколи не був імперцем, а, повторюю, любив Україну щиро і родинно, відчував себе людиною близькою до цієї землі, до України. Тобто справа ця ще мала бути в майбутньому, тепер же разом з Прохором ми, мабуть, цього відеофільму не зробимо. Може, з Ромою ще повернемося до цієї справи. Хочу сказати Владові, Прохорові, Владиславу Криненкові, не сумуй там в кращих світах, не сумуй, Владиславе, бо твоє життя – це була життя людини, про якого пам'ятає багато людей, щоб тут зібралися, ще люди, які з ним співпрацювали. Пам'ятаєте самого Владислава і його справи, і його задуми. Це була людина змістовна. Якщо подивитись на її обличчя, то це обличчя інтелігента, це обличчя майже аскета-скімника. І є у цьому обличчі те, що зв'язує м'якою силою, soft power. Тобто це впевненість в своїх переконаннях, це незалежність, це постійне слідування своїм шляхом, шляхом свого духовного життя. Так що не сумуй, прощавай, Владиславе, справи твої продовжуються, чудові фільми були зняті, і я сподіваюся, що і Роман, і друзі його продовжують ці справи. Ці фільми про українську культуру чудові, які він демонстрував, про Сковороду і про Слобожанщину, вони мають бути і далі продовжені. Повторюю, дуже шкода, що його нема з нами на цій грішній землі, але справи його, його дух, його переконання – це все буде жити. Я знав Славу Краненка понад 25 років. Ми познайомились, якщо не помиляюся, а я точно не помиляюсь, 91-го року, коли з'явилася в Харкові така газета «Прикордонні вісті». Її видавав мій друг дитинства Віктор Христоєв. Я тоді приїздив інколи з Москви ще, тут у мене тільки починалося нове сімейне життя. От, і Віктор Христоєв запропонував тоді бути сапкором по Москві, Центральної Росії, української газети в Харкові, «Прикордонні вісті». Ось там я познайомився зі Славою Проненко, я його називав Славою Прохоровим, майже ніколи не називав. От, який, я так зрозумів, вже тоді працював на Радіо Свободі, але його дуже цікавило всяка проява української засобів масової інформації в Харкові. І ось тут сказав мій товариш і колега Слава Романовський, що він якби по крові був журналістом, мабуть, по крові був журналістом, але для того, щоб ця кров заграла, треба би певні історичні умови. Бо я зовсім не уявляю Славу Проненка радянським журналістом. І не тому, що радянські журналісти всі були погані. Були дуже гарні радянські журналісти, але була дуже погана радянська журналістика, як така. І от в цій брехні, в цій оголтілої пропаганді він ніколи би не став би реалізовувати свої таланти. Але так щасливо співпало все ж таки, що його молодість співпала з перебудовою, з гласністю. І це дало поштовх тому, що він дійсно розкривався як журналіст. Розкривався як журналіст, і знову ж таки, на таких радіостанціях, як «Свобода», «Радіо Ватикана», «Дойче Велле», так? Тобто там, де він був вільний від політичної кон'юнктури сьогоднішньої української влади. Тому я не уявляю собі навіть того, що він міг працювати де-небудь в штаті, в офісі редакції. Да?
буде залежний від певної редакційної політики сьогоднішньої якої-небудь харківських «Ізвєстій» або навіть Слов'янського краю. Не? Хоча він з задоволенням друкувався, і я коли працював там в газетах «Харків'яні» і «Слов'янський край», я допомагав йому друкуватися, тому що інколи приходилось так мені з керівництвом мати розмову, що там треба про сліпого написати. Про сліпого, да? А навіщо? А навіщо зайвий раз про Багрянова написати? Да? От у мене в руках, я думав, що сьогодні тут буде виставочка, да? Зібрані його деякі кращі твори «Діалектика опору». Да? Я її сьогодні зранку пригорнув, ну так дійсно це наклад, там, скільки там, дай Бог, що є такий наклад, да? Але всього там 300 примірників. Так? Це ж історія українського харківського дисидентства. Хто про це знає взагалі? Так, довго. Знаю, звісно, я не хочу сказати, що це відкриття, але це саме слава, це маси цю інформацію проводить. Да? Тут дуже цікаві розвідки про піднімецький Харків, Харків за часів окупації. І це реабілітація багатьох достойників, які нібито перед комуністичною владою замарнували своє ім'я тим, що були під окупацією. Але вони були справжніми патріотами, і вони тільки допомагали харків'янам у той час. Про що ще тут не говорили, про що я хотів би сказати, да? Що Слава був одним із небагатьох людей, які міг писати на релігійні теми, на теми релігійної історії саме для світської преси. Да? От на ці теми мені було дуже цікаво з ним розмовляти, тому що у нас дуже мало взагалі по Україні журналістів, які можуть писати в загальній громадянській світській пресі, і щоб це було толерантно по відношенню до всіх церков, скажімо. І інколи він друкувався ось навіть таких збірних харківського історико-філологічного товариства, от у мене є підписано. А що ж тут таке він написав? Він написав літописець українського православ'я на татки про Івана Власовського. На жаль, його мало пам'ятають і у рідному місті. Історик православної української церкви. На жаль, мало пам'ятають. І ось він намагався зробити так, що про тих людей, які гідні того, що про них пам'ятали більше. Недавно він отримав муніципальну премію з Григорівської ради саме за свої краєзнавчі розвідки. Ось тут стоїть макет пам'ятника Гальченка. Да? Да. Це була одна із моїх слави останніх років, щоб все було в місті стояло. Да? Це теж люди, які про яких Слобожанщина, принаймні, бо Україна взагалі не повинна забувати. І ще сьогодні я хотів би згадати, я дивуюся, що Роман про це не згадав, що Слава Прозненка започаткував таке свято, як День українськомовної преси. 12 листопада. І пішов життя саме, я думаю, чому ми всього року забули відзначати, а це вже Слава не було. От. І ми не довели це до кінця, бо ми хотіли, щоб це було загальноукраїнське, в загальноукраїнському календарі пам'ятних дат, написала письма на ім'я тоді Ющенка, коли ми це придумали. Ну, ми придумали, придумав Слава, ми підтримали його, спілка журналістів, правління спілки журналістів. І нам відповіли з адміністрації президента, що, мов, у вас вже є День українського журналіста, то треба було, якби, і сьогодні ще не пізно, тому що нас підтримують в Лубнах, де саме зародилася українська мовна преса 1905 року. З Лубнами, до речі, була дружба така останні роки. Він там отримав премію Василя Симоненка. От. І це було для нього дуже важливо, ці от премії, тому що, розумієте, він про це так
громко не казав, але ми товаришували, часто так неформально спілкувалися. У нього було дещо відчуття, не те, що його там не шанують, а те, що нібито нікому особливо не потрібно, те, що він робить. І оце його теж засмучувало. Тому давайте хоч доб'ємося, щоб пам'ятник Гринченкові поставили, давайте День української преси до календаря українського офіційно запишемо. Все буде теж нашою пам'яттю Переславою. Ну, якщо ніхто не хоче, чи якщо хтось хоче сказати, пан Юрій, так. Я спробую сказати. Кожен з нас буде свої 40 днів. Я нещодавно мого сина. Ну, якось так вийшло. Дві якісь сумки дав. Якось так на житті трапляється, і так це не перший раз, і, напевно, не останній. Ми говоримо хороші слова. Скільки в нас друзів пішло, і з ними пішли архіви, надбання їхні. Мало хто. Якось так ми їх збираємо. Зробіть слава, розумієте, він був дуже гострий, у нього було гостре відчуття реалій, українських реалій. На жаль, Василь не був на фронті, він не надбав свій бранжелет. І вся та сюрреалізм, в якому ми живемо, шаровари помінялися на вишиванки, а в принципі ж нічого не міняється, розумієте? І це гостре відчуття, ну, це не справедливість, а якось по-другому це. Він не зумів наростити собі захисну шкіру. Це вже не перший. І розумієте, а ми, ну, прийшли, ми зібралися. Колись, коли ми ховали Бондаря, я якось так сказав, що це урок для нас. Задан додав невивчений урок. Я не впевнений, що його син приніс все, там не так все просто. Але я вніс в літературний музей все. Розумієте, от зберегти те, що Славко зробив. А скільки фоторепортерів, фотографів, художників пішли. І з ними пішли їхні роботи. Це гріх, наш гріх. Але, ну, ми такі, напевно. Хоч це життя, напевно, не дає нам бути більш якось лояльними, тому що ми виживаємо, нам ніколи, ми кудись біжимо. Ну, хіба можу говорити якісь, я, напевно, не зумію сказати. Славко пішов у вічність. І сьогодні от Толік розповідав, коли вони були на цвинтарі. Я не знаю, де сьогодні поситись. Поставили рюмочку, налили, а вона впала. Роман другий раз налив, притрусив, а вона теж впала. Дякую собі, не знаю. Я дякую вам, що ви тут написали. Може, якщо спілка не буде заперечувати, хай буде третій. На жаль, буде не перший. Хто не написав, напишіть. Давайте попробуємо вчитися не тільки говорити на 40 днів хороші слова, а якось зберегти, зберігати те, що наші товариші зробили, тому що кожен через це пройде. Шановні друзі, давайте зараз подивимося один з фільмів пана Владислава, він на хвилин 15-20. Це фільм називається «Забуті українські могили».
А потім буде ще невеличкий такий поминальний чай з кавою. Ну я це саме троюрідна сестра Славіка. Я його знала в дитинстві. Я Ольга Михайловна. В детстве я помню его детство. Мне почему-то запомнилось, он был таким хорошим мальчишкой. Но я однажды прихожу к ним, и он такой был, какой-то такой веселый. И что мне понравилось, и было как-то... Действительно, он любил очень литературу и с детства много читал. Что он прямо рассказы Чехова читал на память. Ему было лет 12, может, 11. Еще юморил и всегда смеялся как-то. Ну, как-то ему, видно, эти произведения очень понравились. Что он так реагировал, как ребенок, реагировал прям как взрослый на эти произведения. Вот мне это очень запомнилось почему-то. Ну, вот так вот. Вот это я очень хорошо помню. Помню, как его родители, как они велели. Какие некрасивые, елки наряжали, как у них в семье все было дружно и хорошо. Жалко, конечно, что вот он, как у него в судьбе сложилось, что он расстался с женой. Ну, это так уже, да. Может, было все немножко бы по-другому. А так он был прекрасный, добрый человек. Я вот так его помню хорошо. Помню детство его. И потом помню. Но потом, как-то уже в последнее время, мы редко встречались, в основном на дни рождения. И то... В основном на Лилины дни рождения. Ну, а его так мы поздравлялись только по телефону. Ну, Славик, заходи, бывает. Я тоже на Холодной горе живу. Но он как-то редко заходил к нам, почему-то, не знаю. Но... А потом почему-то пришел 23 сентября, позвонил мне, говорю, я хочу прийти к вам. Я говорю, приходи, пожалуйста. Да, вот мне удивительно, как он почему-то позвонил. Ну, пришел, ну, побыл немножко, но так ничего серьезного не сказал. Мне вот, я теперь вот думаю, мы с мужем думаем, вот интересно, пришел как попрощаться. Вот. Да, 12-го. Вот бывает вот такая... По месяцу, 23 сентября, вот этого года. Сентября. Вот он пришел, а потом я ему дней через 10 звоню и спрашиваю, как дела? Ну как же, я вот так сказать, все это последнее время мы очень, когда вот с ним такое случилось, вот это он болел там и все такое прочее, я очень часто, принимала в этом участие. Я года три последних все время с ними контактировала, с его мамой и так далее. И вот так вот пришел. И мы теперь вот это думаем. Ну, как вот так случилось. И даже неожиданно мы теперь думаем, ну, как вот так вот случилось, что вот он... Да, что вот он так вот ушел из жизни, вот так неожиданно. Так неожиданно. Ну, значит, так судьба распорядилась, получается. Царство небесное ему, светлая память. Мы, конечно, помним все это, все Славика. Да, светлая ему память. А я прошу, прозвище. Фамилия? Проскурня. Проскурня Ольга Михайловна. И еще у нас есть теж ще одна троюрідна сестра. Так, представьте, будь ласка. Троюрідна сестра Алла Васильевна Ушакова. Ну, я тоже только его помню маленьким больше. Ну, потому что когда все выросли, у всех свои дела какие-то. С мамой мы больше общались его. Она к нам часто приезжала, и мы... Ну, а Славика я видела последний раз на Лилиных похоронах. Ну, а с дитинства что, згадайте, будь ласка, что вот... Ну, что он был очень умный мальчик, с ним было интересно, любознательный, все знал. Ну, намного меня моложе, но мы на равных с ним общались. И, ну, как, светлые воспоминания, какие могут быть еще? Светлые воспоминания, да, о его семье.